Хто очолить податкову? Чому підприємці їдуть з країни? І де українцям зберігати гроші? Я хочу звернути увагу, користуючись нагодою, що сьогодні немає тієї банківської таємниці, про яку всі ми чули і в яку ми всі вірили. Сьогодні банківські установи почали передавати інформацію до податкової стосовно тих коштів, які системно надходять на рахунки, на картки підприємців. Про це та інше Оксана Продан у програмі «Інне Борзило. Складна розмова».